чекали. Так, давайте. Так, кожному. З Новим годом. З Новим годом. З Новим годом. Ось за святом. Ой, За дякую. святом. За святом. За святом. Так. Зараз. За святом. Коли ласка. Так. А ж у нас еще один мех есть. Так. Допомагай позу тримать. Так, теперь будем глядеть. Так. А это подаруночек для Галины Андреевны. Так, давайте. Так, зараз. Так. А это подаруночек для кого? Правильно, для Татьяны Федоровны. Так. Тут еще есть подаруночки. Олег, напевно, їх тут і нема. Любов Михайловни тут, бачу, що нема. Ой, нога моя діряве, а ви сховалися за мною. Ось. Так. Так. Ну, щось там ще навоп'ють. О, так, Тетяна Івановна. Тетяна Івановна. Аплодисменты, нет! Так. Вот, не завершаются подарунки. Так. Алена Сергеевна! Алімазочка! Так, ну я пошні. Тут застався, напевно, Анжеліки Івановні. Та хто така? Директор, напевно, так? Добре, тоді після з оленями передадим. Ну що, детки, тепер я з вами розвітуюся. Вам до побачення. І батькам до побачення.